Кількість хворих зменшується. Заступниця голови Івано-Франківської ОДА Людмила Сірко каже, нині на Прикарпатті спостерігається позитивна тенденція щодо зменшення кількості хворих на ковід. Порівнюючи із даними, які були за останні тижні. Зайнято ліжкомість, які виділені під пацієнти з COVID-19, становить 1211 осіб. В відсотковому значенні це дорівнює 34,9%. Ліжок із кисневим доступом заповнено у відсотковому значенні 33,2%. 19% хворих є кисневозалежними. За останню добу було також госпіталізовано і 9 дітей. Заступник директора департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА Володимир Дзьомба каже, нині відновитись після хвилі активної захворюваності можуть і медичні заклади. Вони мають можливість поповнити свої запаси як медикаментів, так само і засобів індивідуального захисту. І саме головне, що вони мають зараз більше можливості займатися як профілактичною роботою, тому що ми бачили, наскільки завантажені були сімейні лікарі, наскільки завантажені були стаціонари. І однозначно це трошки відтерміновувало ту медичну допомогу і ту безпосередню виконання безпосереднього завдання. Щодо вакцинальної кампанії в області, то за січень близько 54 тисячі прикарпатців вакцинувалися від коронавірусу, а протягом лютого – 32 тисячі. За останній тиждень відвідуваність центрів вакцинації знизилась ще на 8,5%. Ольга Грицю, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».